Привіт, мене звуть Хоцевич Олена. Мені 27 років, я партнер компанії TIENS, кваліфікація 8 зірок з почесним званням «Бронзовий лев», статус «Платинова карта». А вже більше 5 років кожного дня я та мої рідні друзі користуються продукцією компанії і отримали дуже багато хороших результатів. Особливо люблять продукт мої батьки, вони користуються усім та мають усі прибори без виключення. Колись мене постійно турбували болі в шийному відділі, болі в шлунку. Зараз завдяки продукції компанії це вже в минулому. Сьогодні я почуваюся дуже добре, сповненою сил та енергії. І як жінка та майбутня мама, я розумію важливість профілактики організму, насичення його позитивними мікро- та макроелементами. Особливо в сьогоднішній час, враховуючи погану екологію, погане харчування, стреси, продукція компанії TIENS – це вихід ситуації. І я вважаю, що кожна людина повинна нею користуватись, адже здоров'я – це наше все, і ще жодна хвора людина не стала успішною та щасливою. Я дуже вдячна компанії за ті фінансові можливості, які вона дає, адже індустрія MLM, а особливо ринок здоров'я сьогодні в тренді. І ті фінансові можливості, які дає маркетинг-план компанії, вони просто безмежні і дозволяють рухати ще більше вперед. А я вдячна компанії за її любов до кожного партнера та клієнта, за можливість користуватися брендовим та якісним продуктом і забезпечувати здоров'я всій сім'ї. Для мене співпраця з компанією TIENS – це стиль життя.